Які економічні наслідки війни для України? Війна в Україні має масштабні та різнопланові економічні наслідки, які торкаються всіх сфер життя країни. Знищення інфраструктури, багато заводів, фабрик та промислових об'єктів на сході України були зруйновані або пошкоджені, що призвело до значних втрат виробничих потужностей. Мости, дороги, залізниці, аеропорти та порти зазнали значних пошкоджень, що ускладнює логістику та транспортування товарів як всередині країни, так і за її межі. ТЕС, ГЕС та інші енергетичні об'єкти були атаковані, що призвело до перебоїв з постачанням електроенергії. Окуповані в 2014 році території є важливими з точки зору природних ресурсів, зокрема газу, нафти, вугілля, металів та інших корисних копалин. Але їх втрата не мала суттєвого впливу на економіку країни. Більше того, зменшились видатки, а все тому, що через постійний вплив Росії на українську політику та внутрішню корупцію, використання цих ресурсів повною мірою за всі роки незалежності країни так і не розпочалось. Ця ситуація могла б різко змінитись після вступу України в ЄС, але потенційний розвиток України в економічному плані не в інтересах Кремля. Окуповані райони та зони бойових дій включають також значні площі сільськогосподарських угідь та порти, що призвело до зниження врожайності та експорту сільськогосподарської продукції. Війна змусила мільйони українців залишити свій дім та переселитися за кордон або в інші регіони України, що створило додаткове навантаження на соціальну інфраструктуру та бюджети місцевих громад через витрати державного бюджету на забезпечення житлом, харчуванням, медичним обслуговуванням та іншими необхідними послугами для переселенців. Економічна активність значно зменшилася через руйнування підприємств та інфраструктури, що призвело до скорочення ВВП. Війна спричинила зростання цін на товари та послуги, що підвищило рівень інфляції. Очікувано, влада була вимушена піднімати податки, заодно вигадали нові. До речі, ще до війни Україна мала один з найнижчих доходів на душу населення серед країн Європи. Закриття підприємств та евакуація населення призвели до збільшення рівня безробіття, тоді як мобілізація призводить до гострої нестачі кадрів у сферах, де традиційно працюють чоловіки – виробництво, промисловість, логістика, охорона та транспорт. Проте Україна отримує значну допомогу у вигляді грантів та кредитів від міжнародних фінансових організацій, ЄС, США та інших країн. Фінансова та матеріально-технічна підтримка з боку партнерів допомагає Україні утримувати обороноздатність та частково компенсує втрати. Можна безкінечно нарікати на партнерів, що вони роблять недостатньо. Можливо, так воно і є, якби з партнерів вони стали союзниками, можна було б досягти поразки Росії. Але з іншої сторони, без їхньої підтримки поразка була б в Україні. Розглянемо цифри, не враховуючи військової допомоги. За словами міністра фінансів України Сергія Марченка, за 3,5 роки з моменту повномасштабного вторгнення рашистів Україна отримала понад 145 мільярдів доларів міжнародної фінансової допомоги. Ось таблиця бюджету України, починаючи з 2012 року. Як бачимо, через війну видатки зросли вдвічі в порівнянні з ковідним періодом, коли вони і так були високі через пандемію. А дефіцит фактично покривається озвученою Марченком сумою. Міжнародна спільнота обговорює плани щодо післявоєнного відновлення України. Процес інтеграції з Європейським Союзом може стати стимулом для економічних реформ та залучення інвестицій. Подібно до того, як Сполучені Штати свого часу інвестували в повоєнну Європу через план Маршалла, не з благодійності, а для забезпечення довгострокової стабільності та майбутнього повернення вкладених коштів. Сьогоднішня підтримка України може розглядатися як стратегічна інвестиція в безпеку, покликана запобігти набагато більшим витратам в майбутньому.